Путін 20 років при владі, а ці молоді люди, що воюють, їм де середньому 18, там 20, 24, хто вже офіцери там 25, хто даже генерали 30-літні, 35-літні. Ну, якби це покоління, яке ще не мало совершеннолетия, але вони вже були під пропагандою путінської влади. Спочатку він розкручувався, обирав нерадівих, підбирав алчних до грошей і лицемерів в вишечайшій степені. Оцю кобилячу рожу цього міністра іноземних діял Лавров, це взагалі якесь чудо горохове взагалі. Як, де може такі людини займати такий пост? І вони приїжджають, допустим, Меркель з ним там щось обнімається, як таке може бути? Оце лицемерія вищої степені, яка вже формувалася, вона коректувалася, вона очищалася в негативі і преподносилась людям буквально в період перед війною. Навірно, там непонятно, що робилось, бо я знаю знайомих, кого родичі за кордоном там, в Росії. І вони повідказувались родня від рідні, від того, що вони кажуть, що ми ненормальні. У нас Володимир Путін, то, він правильний, то. Як вдолбили людям цю нелогічний висновок, який просто неможливо слухати. Як вони в якій степені можна довести? Я думаю, в світі ця нація зараз підтвердила, що брехливої нації брехливішої нема.